Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом. На собі гіперзвукові ракети «Циркон». І от за задумом Кремля оцей корабель здійснить похід по Атлантичному та Індійському океанах і по Середземному морю. А також в Кремлі пригрозили, що от під час цього походу адмірала Горшкова буде відпрацьовуватися застосування цих гіперзвукових ракет «Циркон». Окрім того, на корабель нібито завантажено боєкомплект – не лише оцих цирконів, але й калібрів, там ще засоби протиповітряної оборони, торпедного озброєння та артилерії. Ну, очевидно, що одна з причин такого виведення цього корабля – це те, що таким чином диктатор Путін намагається погратися м'язами і залякати наших західних партнерів, ну і, звісно, спробувати віднадити їх від подальшої підтримки України. Але з іншого боку, в командуванні Військово-морських сил України відзначили, що у Кремлі вирішили влаштувати оці урочистості проводів фрегата адмірал Горшков за участю диктатора Путіна і ще з однієї причини. Таким чином, кремлівська влада захотіла відвернути увагу росіян від постійних військових невдач в Україні. А ще цей фрегат, знаєте, просто під шумок прибрали із акваторії Чорного моря, де йому загрожували удари ЗСУ. У зв'язку із постійними невдачами у війні з Україною Російська Федерація продовжує зміщувати фокус уваги від невдач проведення так званої спеціальної військової операції. Здобутки Чорноморського флоту відсутні, тому на державний рівень було винесено заходи щодо виходу в дальній похід, подалі від акваторії Чорного моря, фрегата адмірал флота Совєтського Союзу «Горшков», озброєного ракетами «Циркон». Нагадаємо, що на сьогоднішній день 16 кораблів та катерів ЧФ РФ знищено Збройними силами України. Ще декілька одиниць пошкоджено. Отже, і пафосне виведення фрегата з Чорного моря – це також може бути боязнь рашистів перед новим наступом ЗСУ. Разом з тим, сьогодні дуже цікава ситуація у нас відбулася, тому що так званий московський патріарх Гундяєв закликав до різдвяного перемир'я. В Офісі президента України запевняють, що заява РПЦ про різдвяне перемир'я – це цинічна пастка і елемент пропаганди, тому що той самий Гундяєв і взагалі весь московський патріархат раніше, навпаки, закликали або підтримували геноцид українців, масові вбивства і загалом мілітаризацію Росії. Отже, дослухатися до РПЦ немає взагалі жодного сенсу. І тут цікаво, коли прозвучала ця заява, тому що пролунала вона одразу після розмови турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана з диктатором Путіним. І от в цій розмові Ердоган якраз і, скажімо так, закликав Путіна продемонструвати свою реальну готовність до переговорів і показати це одностороннім припиненням вогню. І от після цього з'являється ця заява Гундяєва, і потім Ердоган телефонує до Зеленського, і після розмови з Зеленським в Кремлі раптом починають розігрувати цей спектакль про різдвяне перемир'я. Путін нібито віддає наказ Шойгу про дійсно припинення вогню, ну і через кілька хвилин Шойгу нібито віддає цей наказ. Очевидно, що це, знаєте, чергова, як то кажуть, многоходовочка, яку її називають в Кремлі, і очевидно, що Путін буде розігрувати цю карту далі, заявляючи про те, що, мовляв, от подивіться, ми ж таки пішли на перемир'я, а українці чомусь не хочуть припиняти вогонь, не хочуть зупиняти звільнення своїх територій, ну а тому ми нібито намагалися, а вони не захотіли. Але повертаючись до питання великого контрнаступу ЗСУ вже навесні, то тут варто додати іще кілька факторів, які цьому наступу сприятимуть. Зокрема, це питання постачання танків, нехай легких. Напередодні французький президент Еммануель Макрон заявив, що на початку року Франція передасть Україні новий пакет військової допомоги, який включатиме артилерійські системи. Але пізніше стає відомо, що Франція передасть Україні ще й легкі колісні танки AMX-10 RC. І, звісно, що вони дуже сильно допоможуть нашим військовим обороняти нашу землю і, звісно, нищити ворога. Про це от Макрон повідомив Зеленському під час телефонної розмови з українським президентом. І отут цікаво, що за повідомленням Reuters, одразу після закінчення цієї розмови представник Єлисейського палацу вже офіційно заявив, що Франція дійсно надійшла Україні легкі колісні танки, а при цьому він поки що не розповідає подробиць про обсяги та терміни оцих запланованих поставок. Але так само після цієї розмови Зеленський заявив, що така от заява Макрона – це чіткий сигнал перед черговим засіданням формату «Рамштайн». Сьогодні є нові потужні результати від нашого дипломатичного марафону. Франція виводить європейську оборонну підтримку України на новий рівень. Я дякую президенту Макрону за це лідерство. Отримуємо більше бронетехніки, зокрема колесні танки французького виробництва. Це те, що дає чіткий сигнал всім іншим нашим партнерам. Немає зараз жодної раціональної причини того, що Україні досі не постачалися танки західного зразка. А це дуже важливо, щоб відновити безпеку для всіх українців і спокій для всіх європейців. Саме перед новим Рамштайном такий сигнал надзвичайно актуальний. Тобто таке от рішення Франції, воно, по суті, розблокує саму можливість постачання танків, тому що раніше, наприклад, Німеччина активно запевняла, що нібито в НАТО є якесь таке, знаєте, неписане табу на постачання такої техніки. А отже, Берлін відмовляється від постачання танків. Ще один сигнал німецькому канцлеру Шольцу перед новим засіданням формату «Рамштайн» посилає і американський президент Джо Байден, який підтвердив, що Білий Дім дійсно розглядає можливість відправки бойових машин «Бредлі» до України. Отакі бойові машини військові також називають «малими танками». Разом з тим, на Шольца тиснуть і всередині Німеччини, бо більше всередині його ж уряду, натякаючи йому, що поки він зволікає з постачанням танків Україні, лідерство у допомозі України беруть на себе зовсім інші країни. Зокрема, голова оборонного комітету Бундестагу Марія Гнес-Штрак-Циммерман натякнула Шольцу, що тепер-то у питанні постачання танків Україні м'яч на боці Берліна. І знову інші країни-партнери лідирують. Тепер ми нарешті можемо почати діяти в дусі франко-німецької дружби. Чи не так, федеральний канцлер? Тепер м'яч перебуває на стороні Берліна. Нам залишається лише забити його. Так само посол України в Німеччині Олексій Макеєв певен, що рано чи пізно Німеччина таки передасть Україні бойові танки «Леопард-2», оскільки раніше Берлін відмовлявся передавати безліч техніки, а сьогодні вона вже є на озброєнні ЗСУ. Отже, і це питання треба просто дотиснути. Макеєв наголосив, що надія завжди є, і вона підкріплюється роботою, ба більше Україна порушує питання про постачання серйозної броньованої техніки, фактично з першого дня. За словами Макеєва, наразі є шалена заскорузлість у цієї німецької системи та складність її змінити. Але зараз відбувається те, що федеральний канцлер Олаф Шольц називає «Zeitenwende», тобто «зміна епохи». А отже, Україні треба просто прискорити ці зміни, а отже і добитися постачання танків «Леопард». Втім, говорячи про майбутній наступ ЗСУ, варто не забувати, що, на жаль, і ворог будує свої плани. І тут напередодні генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що російський диктатор Путін не змінив планів та цілей щодо України. Тому Росію не можна недооцінювати. Столтенберг зазначив, що було би небезпечним взагалі недооцінювати РФ-ію, оскільки Путін показав, що готовий терпіти втрати і страждання в будь-якому обсязі. А отже, за словами Столтенберга, варто готуватися до важких боїв за незалежність України. Разом з тим, секретар РНБО Олексій Данілов запевняє, що влада Росії готується до чергового загострення війни вже в лютому 2023-го. За словами Данілова, лютий для Росії буде важливим, так як саме тоді буде рік з дати повномасштабного вторгнення. Російські військові можуть спробувати знову змусити Україну здатися. І саме тому Кремль знову запустив своїх агентів у західні країни, які зараз намагаються підштовхнути західні уряди до тиску на Київ. Однак, за словами Данілова, українські військові здійснюють щоденний наступ, а потужна зброя, вона точно буде в Україні, і не тільки Петріоти, а й зовсім інші. І тут Данілов згадує і танки, і літаки. І, за його словами, це вже буде найближчим часом. Лютий для росіян буде вирішальний, тому що дати для них важливі – річниця тощо. Вони готуються до загострення. Зараз людина на прізвище Козак активізувався. Проводить зустрічі з діячами з Європи для того, щоб примусити нас до підписання певних мирних, як вони вважають, угод а-ля Мінськ-3. Однак, не дивлячись на всі можливі провокації, Україна готова до будь-якого розвитку подій. Постійно відбуваються засідання ставки Верховного головнокомандувача. На них всі представники влади доповідають президенту, як діятимуть на тих чи інших напрямках. Обговорюється, як буде відбуватись та чи інша загроза. Багато є маркерів, які дають нам привід говорити про те, що у лютому вони можуть мати ще одну спробу для того, щоб вирішити це питання. Червоний Хрест зараз почав дуже турбуватися. А чим же ми вбиваємо росіян? Багато маркерів, які вказують, що у лютому може бути певне загострення. Ну і так само, на жаль, ще якийсь час росіяни продовжують завдавати ударів по Україні саме іранськими дронами. Тут аналітики Інституту вивчення війни підрахували, що окупанти можуть вичерпати запаси іранських дронів вже до травня цього року. Втім, є і протилежна думка, оскільки закінчення шахедів росіян, воно залежить від цілої низки факторів. Зокрема, в Інституті вивчення війни підрахували, що з 1750 цих законтрактованих Росією іранських дронів вже більш ніж 600 було запущено і майже 600 було знищено українськими ППО. Отже, якщо росіяни будуть використовувати їх з такими ж темпами, то вже у травні вони закінчаться. Між тим, аналітики додають, що дрони надходять до Росії з Ірану партіями по 200 та 300 одиниць. А втім, коли Москва отримає чергову партію цих безпілотників, поки що невідомо. Але отут ті ж аналітики відзначають, що Росія та Іран будують такий новий трансконтинентальний торгівельний маршрут в обхід санкцій, ну, як вони кажуть, в обхід іноземного втручання. Російські та іранські офіційні особи можуть частково вести переговори про цей торговий маршрут якраз для підтримки більш послідовних постачань зброї між двома країнами.